приводу тарифної політики на «Укрзалізниці». Я прошу міністра інфраструктури, міністра економіки разом з «Укрзалізницею» і міністра енергетики разом з НКРЕ провести зустріч з приводу тарифної політики основного перевізника українських товарів – це «Укрзалізниці» на 2016 рік. І не тільки на 2016, тому що було би бажано, щоб для операторів ринку і для нашої корпоратизованої «Укрзалізниці» фінансовий план був зрозумілий принаймні на 3 роки наперед. Тому що політика повинна визначатися не тактичними кроками на місяць, а стратегічними на декілька років наперед.